Вітання в ефірі Кременчуцькі новини. Пасажири скаржаться на обслуговування у маршрутках. Лікарі застерігають від надмірної засмаги. Школи отримують нові підручники, а Кременчук незабаром отримає ще одного побратима. Про це та інше у наступні хвилини. Розпочинаємо. Кременчужани скаржаться на обслуговування у маршрутних таксі. Один такий лист сьогодні було озвучено на нараді з перевізниками. Останні з претензіями згодні, обіцяють виправитися, на це їм відведено тиждень. Про це та інше більш докладно далі. Ірина Скрипачова. Господарями життя обізвав автор листа водіїв маршруту номер 11. Перелік зауважень від бруду в салонах до бруду в лайках. В маршрутках жарко, люки. Водитель с утра не удосужился открыть, а если сделает замечание, обхамят с головы до ног. Встань и открой. О влажной уборке речь вообще не идет. На такси едьте, если вам не нравится. Это совет от водителя просто традиционный. Маршрутка грязь. Облезлі чехли на сидіннях. Головний спеціаліст управління транспорту та енергетики міськвиконкому Валерій Кальянов відзначив, що це стосується не тільки 11-го маршруту. Усіх керівників перевізників попередив і визначив термін виправлення – 7 днів. 9 серпня працівники управління перевіряли на маршрутах час руху у звичайному режимі за графіками – 17, 20, 16 та на зупинці «Центр» – двійку 9, 3Б, 3А та 11. 17-й маршрут похвалили, 20-му зауваження його не дочекалися. Складною залишається ситуація з маршрутом 16Б, який зараз обслуговує підприємство «Євротранссервіс». Зранку і ввечері маршрут переповнений, вдень порожній. Валерій Кальянов дав доручення керівництву підприємства вивчити пасажиропотік і визначитися, як його зберегти з найменшими втратами перевізника. Не будемо обманувати себе, не будемо обманувати мера, не будемо обманувати журналістів. Давайте зробимо так. Поставьте автобус, я вас прошу, у вас порядка 50 автобусов Евротранссервис. Чтобы его обеспечить какой-то зарплатой, вы сможете с 50 автобусов его обеспечить зарплатой. Поставьте автобус, сядьте в автобус, или вы лично, или посадите кого-то конкретно, исследуйте пассажиропоток. Напишите, допустим, Кинцева зупинка Петровского, сколько человек село на молодежном. Мы тогда сможем понять, если едет с улицы Петровского три человека, понимаете? Значит, будем искать или какие-то другие пути, или, может быть, действительно этот маршрут в данной ситуации нецелесообразен. Впливайте на тих, хто впливає на інших. Бувають випадки, іноді і створиш усі умови, а вони все одно гарно працюють. Ось такі листи читати. Соціальне будівництво у Кременчуці отримало друге дихання. Зводяться багатоповерхівки, розчищаються майданчики під новобудови. Це стало можливим завдяки соціальним ініціативам президента України Віктора Януковича, які усебічно підтримує і міська влада Кременчука. Сьогодні на вулиці Героїв Бресту розпочали облаштовувати будівельний майданчик на місці занедбаного котловану. Далі з подробицями Дмитро Демиденко. Котлована на вулиці Героїв Бресту вже кілька років. Залишився він покинутим після колишніх господарів невдах. Територія спочатку була огороджена, та з часом огорожа розвалилася, а можливо і підприємливі громадяни розібрали. Ділянка поросла кущами, а місцеві мешканці стали її використовувати як сміттєзвалище. Сьогодні працівники Кременчуцького КТП 1628 прибрали прилеглу до будівельного майданчика територію та вивезли сміття. Ну, на даній території тривалий час знаходився занедбаний котлован під час незавершеного будівництва. Мешканці досить тривалий час звертались до управління житлово-комунального господарства з питаннями про подальшу долю такого об'єкту. Там на цьому місці було сміття, на цьому місці був безлад. Але дякуючи тому, що на це увагу звернув особливо міський голова, були прийняті ряд мероприємств. От бачите, на сьогоднішній момент ведуться роботи по очищенню даного котловану від сміття. Тобто санітарний стан даної території буде більш привабливий. Більше того, на цьому місці згодом з'явиться новий житловий будинок.
На цей довгобуд, або краще сказати, занедбану ділянку, звернув увагу під час об'їзду міста і міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Він зустрівся з представниками фірм-забудовників та запропонував останнім розпочати на майданчику будівництва. І справа зрушилася з мертвої точки. Городською властю були приложені великі зусилля для того, щоб ліквідувати це наслідство минулих років. І на сьогоднішній момент вже у нас вирисувався конкретний варіант строительства здесь дома. Сейчас, в общем-то, мы решаем две проблемы. Первое – это ликвидируем свалку, которая здесь образовалась. Второе – это будем строить здесь жилье. Фірма-забудовник добре відома в Кременчуці. Вона саме займається будівництвом соціального житла. В 278-му кварталі товариство з обмеженою відповідальністю АКБ «Лінк» закінчує зведення будинку. А на вулиці Героїв Бресту активні роботи розпочнуться вже через 2-3 місяці. Зараз заключені договори для виготовлення проєкту. Кількість квартир буде визначена з архітектурного рішення, скільки можна звести на цій земельній ділянці. Ну, відповідно, кошторисом буде визначено, скільки коштів. Одне можна сказати, що тут будуть квартири невеликі, які дадуть можливість звичайним людям придбати за різними програмами державного спрямування. Отже, матимемо сподівання, що через деякий час на Героїв Бресту з'явиться багатоквартирний житловий будинок соціального призначення. Кременчуцькі школи отримують нові підручники поки що для перших та 11 класів. Освітяни констатують, цьогоріч підручники були надруковані як ніколи вчасно. Далі матеріал Ніни Карпенко. Вони ваблять глянцевими обкладинками та ще пахнуть друкарською фарбою. Цьогорічний комплект підручників для новобранців, згідно з новою програмою, поповнився природознавством та англійською мовою. Спеціально випущений підручник, поки що його забезпечення 50%. Це пов'язано з тим, що автор Оксана Карп'юк, половина, і ще половина підручників прийде іншого автора. Вони вже є на складі в Полтаві і днями будуть отримані, доставлені в навчальні заклади. І цього року природознавство, вводиться новий предмет з першого класу, до цього вивчався предмет «Я і Україна». Про букварний першу книгу школяра батькам цього року не варто турбуватися. Хвилювання у батьків було за букварі, букварі є в достатній кількості, ми отримали 105%. Зараз ми отримали підручник Михайла Саміловича Вашуленка. Доктор педагогічних наук, працює в Глухівському національному педагогічному університеті, завідувач кафедрою, доступний, попередні випуски, він удосконалений, попередні випуски вчилися, мабуть, батьки наших першокласників, можливо, теж навчалися за цим автором. Дещо неоднозначно оцінюють освітяни підручник з математики для першого класу. Трошки здивувала математика своєю великою насиченістю програми. Дається дуже багато понять, і дитинка шестирічка, коли приходить до школи, їй прийдеться дуже швидко окунатися у науку і опановувати ці знання. Забезпеченість першокласників шкільними підручниками в Кременчуці на сьогодні сягає 94%. Недоотримали англійську мову та поки що не дочекалися підручників з музичного мистецтва. Минулий навчальний рік 11-класники розпочали без підручників, і на кінець року мало що змінилося. Нині ситуація поліпшується, підручники додруковуються, оскільки контингент учнів помітно збільшився. Сподіваємося, що на 1 вересня підручники для 11 класу будуть повністю забезпечені. Завбачливі керівники освітніх закладів на допомогу педагогам і учням намагаються придбати в шкільні бібліотеки підручники на електронних носіях. Щоб вирішити певним чином проблему, значить, ми закупили електронні посібники, ліцензійовані електронні посібники, наприклад, з математики і для всіх класів, ось та ж сама алгебра, геометрія. Тобто таким чином ми зможемо вирішити певну проблему відсутності того чи іншого підручника, чи, можливо, посібника для того, щоб діти отримали повноцінну освіту. Чергове засідання міського штабу з організації оздоровлення та відпочинку дітей літнього сезону 2012 відбулося сьогодні у спортивно-оздоровчому комплексі «Супутник». Виїзне засідання провів заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький. Про попередні підсумки оздоровчої кампанії знає наш кореспондент Ніна Карпенко.
Учасники виїзного засідання зустріли за всіма правилами гостинності і спортивно-оптимістично. Засідання штабу теж було позначене оптимізмом. Як зазначив заступник міського голови Віталій Малицький, оздоровча кампанія, яка наближається до завершення, пройшла загалом успішно. Станом на 10 серпня в цих таборах оздоровлено або ж оздоровлюється, перебуває в таборах 4145 дітей. Для порівняння, в 2011 році ця цифра складала 3990 дітей. Тобто ми маємо певне зростання, близько 150 дітей отримало послуги додатково більше, ніж по результатам минулого року. Ну, це пов'язано з тим, що певні кошти виділялися в районах на реалізацію соціальних ініціатив президента на оздоровлення, а також з тим, що наші табори дещо покращили роботу по рекламі, по залученню додаткових ресурсів і, відповідно, покращили матеріально-технічну базу, що дозволило збільшити кількість дітей, що були охоплені послугами оздоровлення та відпочинку. Цього разу одностайними в оцінці оздоровчого періоду, що минає, були і контролюючі служби. Матеріали перевірок свідчать про те, що оздоровчий ефект дітей десь складає на сьогоднішній день десь біля 85%. Це досить високий процент по оцінці фізичного стану дітей. З міського бюджету було виділено на оздоровлення 4 528 тисяч 739 гривень, в тому числі 405 тисяч на оздоровлення соціально вразливих груп дітей. 202 дітей пільгової категорії та 7 дітей з будинку сімейного типу оздоровили за бюджетні кошти. Як зауважила начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольга Усанова, цьогоріч банк даних пільговиків задовольнили повністю. Завершивши теоретичну частину роботи, члени штабу оглянули територію, корпуси та майданчики спортивно-оздоровчого комплексу «Супутник». Табір з задоволенням презентував директор Геннадій Панов. Розповів про його багаторічну історію, позитивні перетворення та перспективи. В цей час табір жив своїм звичним, насиченим цікавими заходами, подіями та тренуваннями життя. Занадто багато сонця. Так скаже будь-хто про літо, яке цього року завдало чимало проблем здоров'ю людини. Сьогодні наш кореспондент Ірина Скрипачова зустрілася з головним лікарем шкірвендиспансеру Максимом Литвиненком, аби продіагностувати свою шкіру після тривалих днів загоряння на пляжі. Засмага – це не здоров'я, запевняє мене Максим Валерійович. Це раніше засмаглий вважався здоровим. Сьогодні до сонця у нас значно більше претензій. Безпечної засмаги не існує, а небезпечна хвороба підстерігає. Одна з найбільших онкологічних пухлин шкіри – меланома. Оглянувши моє обличчя, лікар заспокоїв. Загрози здоров'ю немає, проте фактор ризику існує. Важлива ознака, коли треба бити на сполох – це будь-яка зміна розміру, форми або кольору вашої родинки. Во многом способствують активному росту злокачественних новообразований кожи сонячне излучення, тим більше неконтролюємо сонячне излучення. У людей з білим цветом кожи це усилюється во много раз більше, і ризик заболіти меланомою теж пропорційно увеличується. На сьогоднішній день кременчуцький диспансер обладает оборудованием, которое позволяет на ранних стадиях успешно диагностировать меланому. В меньшей степени этому подвержены дети. На жаль, в останні роки у місті, як і в країні в цілому, констатується зростання захворюваності на меланому. Є багато хвороб, які спочатку симптоматично не проявляють себе, проте може виявитися вже і лікувати пізно. Для цього просто зверніться до лікаря-фахівця, аби не лише попередити страшну хворобу, а й підтримати здоровий дух у вашому тілі та в організмі в цілому. В перспективі в нашому диспансері ми плануємо внедрити при допомозі цього прибору фото и видеофиксацию новообразований кожи. Что это нам даст? Подключив этот прибор к персональному компьютеру, мы сможем в динамике наблюдать развитие новообразования. Это программное обеспечение позволяет по ряду критериев уже предварительно на 90% нам поставить диагноз, зафиксировать это новообразование. И впоследствии при наличии каких-либо сомнений
пригласить человека через 2-3 месяца и снова пройти это исследование. Якщо ви безмежно любите сонце, море і пісок, принаймні, хоча б користуйтеся захисними кремами. Засмагайте тільки вранці і спілкуйтеся частіше в плані профілактики зі своїм лікарем. Бувайте здорові! До десятка міст-побратимів Кременчука незабаром приєднається ще одне місто Ізраїлю – Рішон-Леціон. Нещодавно із закордонного відрядження звідти повернувся заступник міського голови Віталій Малецький. Він разом із депутатом міської ради Олександром Яциною був запрошений мером Рішон-Леціону на святкування 130-ї річниці з дня заснування міста. Чому саме ця країна, які перспективи подальших взаємовідносин? Про це йшлося на нараді за круглим столом під головуванням першого заступника міського голови Кременчука Андрія Погрібного. Як зазначив Андрій Погрібний, спочатку створювання, тобто базис, а результат не змусить чекати. І місто обрано не випадково, бо саме 130 років тому 17 родин з України, з яких 7 з Кременчука, приїхали тоді на палестинську землю, аби залишитися. Сьогодні для керівництва нашого міста найважливіше питання – потужний інвестиційний потенціал Ізраїлю. Создавая наш департамент по привлечению в город инвестиций, понимаем, что все-таки информацию о нашем городе, об инвестиционном потенциале нашего города, ее надо выплеснуть за пределы нашей страны. Нужна где-то какая-то площадка, на которой бы мы могли говорить не только с инвесторами с Украины. Все мы понимаем прекрасно, что Израиль – это огромный инвестиционный потенциал, несмотря на те размеры страны, несмотря на те проблемы, которые у них есть там, національні, но денег там в этой стране хватает. У місті із кременчуцьким корінням сьогодні проживає 249 тисяч населення з середньомісячною заробітною платою о 1500 доларів і найкращим у світі медичним забезпеченням, у першу чергу в плані діагностики. Саме останнє, на думку Андрія Погрібного, має стати першим кроком на шляху співробітництва. Кременчуги хочеться все-таки, щоб у нас не було там какой-то в диковинку появления какого-то диагностического аппарата там за 2-3 или 5 миллионов гривен, а хотелось, чтобы они появлялись у нас с такой скоростью, чтобы мы даже уже из-за события за какое-то это не воспринимали. Як зазначив під час зустрічі директор комунального підприємства Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста «Кремінвест» Андрій Мельник, на сьогоднішній день підготовлений проєкт меморандуму про розвиток взаємовідносин і співробітництва між двома містами. У меморандумі 10 статей із переліком зобов'язань та виконань. Головне, як сказав Андрій Мельник, взяти і навчитися. Що ми хочемо від побратимства? Що ми, як ми хочемо його розвивати? Що ми хочемо від цього отримати? Не тільки їздити. Вот скажем, ни первый вице-мэр, ни мэр еще никуда не ездили, как во главе делегации города-побратимов. Почему? Потому что они ждут отработки каких-то конкретных предложений в сфере освиты, в сфере инвестиций, в сфере развития там, отношений между производством, промышленными предприятиями и малым средним бизнесом. А затем ехать для того, чтобы на основе меморандумов, подписанных нами, практически с 10 городами-побратимами уже, да, подписать какие-то договора, которые будут наполнены уже более глубоким смыслом. Протягом року має відбутися відповідний візит вже з ізраїльської сторони. До речі, як зазначив Андрій Погрібний, бюджетних коштів на цю поїздку до Ізраїлю витрачено не було, а користь від неї помітно. До речі, в одному з 10 міст-побратимів у польському місті Бидгощ вже третій рік поспіль 20 лікарів з Кременчука проходять стажування в онкологічному диспансері міста. 12 кременчуцьких дітей з вересня почнуть навчатися в університеті економіки Бидгоща. Сподіваються і кременчуцькі журналісти, що розповідатимуть наступного разу вже безпосередньо з місця події. На прощання бажаю і вам, побратимів, з ними виявляється цікавіше. А кременчуцькі новини вже завтра знову змістовно та докладно інформуватимуть вас про події з життя Кременчука. На все добре і побачимося!